Дитяче відділення у Міжгірській районній лікарні вже незабаром стане зразковим, переконані лікарі. Сучасний ремонт, металопластику і вікна. Про такі умови маленькі пацієнти Міжгірщини могли лише мріяти. Останній ремонт у нас зроблений у 1998 році, так що цей ремонт у нас був довгоочікуваний. В нас тепер замінені повністю вікна, двері, поставлена плитка, комунікації замінені, тепла вода є. Раніше умови перебування тут були далеко не найкращі. Через щілини в стінах можна було навіть зазирнути в сусідню кімнату. Зараз, хоч ремонт ще не завершений, відділення вже нагадує дитячий садок. Зі стін дивляться казкові персонажі, а в коридорі незабаром з'явиться дитячий куточок. Важливо, кажуть лікарі, щоб маленькі пацієнти були спокійні та почували себе у лікарні, як удома. У дитячому відділенні Міжгірської районної лікарні всього буде 12 палат. Під час ремонтних робіт тут вирішили проявити креативність. Стіни пофарбували різні кольори. Відділення розраховано на 28 місць. Зараз роботи вже на завершальній стадії. Проектно-кошторисна документація зроблена була в 2014-му, кінці 2014 року. Ніяк не вистачало коштів у нас для початку, але, слава Богу, в минулому році ми стартанули. І фактично відсотків 70-80 ми знаходимося на фінішній прямій. Такі зміни, переконані лікарі, потішать як маленьких пацієнтів, так і їх батьків. Ну і, звичайно, в таких умовах комфортніше буде працювати і самим медикам.